В Амстердамі заборонили так звані пивні велосипеди. Це невеликі паби на колесах із велосипедними сидіннями довкола столу. Вони розраховані на 10 і більше людей, які крутять педалі та водночас випивають. Атракціон був популярний серед туристів, адже давав змогу подивитися місто, смакуючи пиво з друзями. Однак галасливі компанії набридли місцевим. Майже 6 тисяч жителів підписали петицію з вимогою заборонити цю розвагу.